За 2019 рік візитувалися та оприлюднені звіти 9 депутатів. З відомих причин незвітування, які нам були, це карантинні заходи і те, що це останній рік повноважень. Тоді як аналогічний показник 2018 року кількісно складав 40 депутатів. Звіт має містити певний визначений набір компонентів. Так, це мають бути там інформація про їхню діяльність в раді, в органах, про присутність на пленарних засіданнях, про прийняті радою та її органами рішення, про роботу депутата з виборцями на окрузі, про результати особистих прийомів, надання матеріальної допомоги тощо.